вдається зробити щось подібне, перекласти пісню мовою жестів – це рівень, як мінімум, столичної команди фахівців. Адже річ не лише у сурдоперекладі, а й у власній зйомці кліпу, його монтажі. Але такою ідеєю прийнялися у Бердичеві. Молода команда настільки загорілась бажанням зробити щось неймовірне, що зуміла власними силами зняти справжній кліп. Хлопці і дівчата хоч і не чують, але відчувають у собі бажання показати творчий потенціал. Об'єднатися у команду змогли на базі місцевого УТОГу. Спершу займалися самодіяльністю для себе. На концертах для членів організації показували справжні маски-шоу, співали завдяки жестам. Вони і зараз продовжують це робити. Кого-то життя бросає, словно м'яч, а землю б'є, не піднімає вверх. А чья-то жизнь полна удач, но чувство дружбы есть у нас. Справжнім відкриттям для багатьох під час таких заходів стали презентації кліпів, які хлопці і дівчата роблять своїми силами. Ідейним генератором у цьому напрямку став Григорій Гук. Хлопець від народження є слабочуючим і давно мріяв перекладати для таких, як сам, пісні. Знайшовши однодумців, часу не гаяв. Він придумав це, коли сидячи, дивлячись музичні кліпи, він слабо слышащий, то він дивився і бачив, як це цікаво создавати ці кліпи. І йому прийшла ідея, що хоче також зробити тільки жестовою мовою кліп музичний. І коли приїхав Бердичев, і бачив Сергія, зустрів Іру, і вони вдохновились цією ідеєю. У житті Григорій – студент третього курсу педагогічного університету. Здобуває фах вчителя початкових класів для глухонімих діток. Спробувавши разом із друзями зробити перший власний кліп, зрозумів – він на вірному шляху. Адже ця робота пройшла конкурс «Глухих.нет-2015» в рамках фестивалю «Мір глухих у Росії», де отримала перемогу. Було тяжко. Бо це перше, спочатку це було холодно на вулиці, було, але наші серця зігрівали нас. І 4 дні ми знімали, і 4 дні ми зняли кліп цей. І він виграв перше місце в Росії. В міжнародних змаганнях виграла Україна в місті Бердичев. Ще кліп, новий кліп, який презентували на День глухонімих, Макс Корж, «Нет ніяких правил». Другий кліп ми зробили. Ідея, вдохновення прийшло, щоб ми не сумували, а завжди радувались. І щоб люди, щасливі люди були. Як багато місць тепер ти знаєш, в мірі людей ти став сильніш. Коли зрозумів, чого тут не вистачає, тримні. Ніяких правил. Те, що глядачі бачать у готовому варіанті, не могло б бути можливим, якби не 19-річний Сергій Лоїщук. Саме цей юнак взяв на себе чи не найголовніше завдання у роботі команди – зйомку та монтаж. Від народження, не маючи слуху, хлопець усьому навчився сам. Допомогли, зізнається, інтернет-уроки та поради і підтримка друзів. У процесі зйомок і монтажу Сергій мав не одну безсонну ніч, але пояснює, воно того варте, бо результат йому подобається. Багато є таких случаїв, коли що неправильно жестом, буває, що сосредоточується, але потім бере сміх і сміється дуже. Каже, що перше з непривички, буває, що неправильний жест. А так все старається бути все серйозними бути. А скільки дублів, з якого разу виходить? Буває, що з третього разу, а буває, що з першого навіть. Оце, ну, каже, завжди знімеш один дубль і перевіряєш його. Якщо гарно, то так, він залишається таким. А якщо ні, то потрібно і більше зробити цих дублів. Є такі, що самі актори хочуть, ой, ні, давайте поміняю, я дівчата особливо, каже, я там не так вийшла, вже все, треба перезнімати. Він хоче, каже, у нього фотоапарат, він хоче великий, побільше фотоапарат, хоче, каже, не вистачає речей, щоб могли придіватися люди. І дорога, щоб свій автомобіль також було б добре, звісно. Це в майбутньому.
А ідеї є. Це саме головне, що є ідеї, є і натхнення. Головне, що з кожним разом все більше і більше, і все краще і краще він знімає їх. Нещодавно хлопці і дівчата презентували членам Бердичівського УТОГу нову свою роботу. Разом із дітьми вони відзняли відео про маму. Із малечою, кажуть, працювати важче, але це було цікаво. Взагалі, діти їм розповідаєш, об'ясняєш, і потрібно повторювати їм ще раз і ще раз, бо вони хочуть ще гратися. І буває, що не слух. А дорослі вони зразу зрозуміють і сприймають все швидко. Улітку творча команда із Бердичева обіцяє здивувати новим відео. Секретів поки не розкривають, але кажуть, мають у планах використати танцювальні постановки та спробувати перекласти мову жестів у україномовні пісні. А поки що, окрім хобі, створювати кліпи кожен із них має мрію. Своєю з нами поділився оператор-монтажер. Я в Житомирському ПТУ на комп'ютерщика. Це для глухонімих іменно. Він навчається там. В нього каже, я горю желанням, вчився. Я дуже особливо хочу вчитися в Одесі, щоб на іменно в цьому напрямку на оператора. Ну, а в майбутньому ти бачиш себе оператором? Да. Хочеш ще відкрити свою студію. Каже, це обов'язково буде. Це треба обов'язково, каже, обов'язково. Усі ці хлопці і дівчата доводять, у житті усього можна досягти, якщо тільки до того прагнути зі справжніми друзями. Він радіє життю і завжди радий цьому, адже життя не закінчується на цьому. Да, в мене немає слуху, але я не відчуваю, ми всі на рівні, з всіма людьми ми на рівні.